Доброго вечора, 19 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. Працівники Старокостянтинівської райлікарні перекривали дорогу з вимогою скасувати рішення районної ради про призначення виконуючого обов'язки директора. Відзавтра у Хмельницькому розпочне діяти новий тролейбусний маршрут, на якому курсуватимуть 5 нових тролейбусів на автономному ходу. Квест-змагання, присвячені 102-й річниці бою під Крутами, вперше відбулись у Хмельницькому. 70 працівників Старокостянтинівського комунального некомерційного підприємства «Старокостянтинівська центральна районна лікарня» сьогодні перекривали дорогу з вимогою скасувати рішення районної ради про призначення виконуючої обов'язки директора закладу Олени Фурсової та на час проведення конкурсу на цю посаду призначити керівником лікарні когось із працівників. Подробиці знає Світлана Поробок. Перекривали рух транспорту працівники лікарні з 15 до 16 години на проїжджій частині автошляху Н-03 Житомир-Чернівці на в'їзді в місто. Курсували пішохідним переходом з плакатами та вигуками «Ганьба». Висуваємо вимоги скасування розпорядження голови районної ради Яснюка щодо незаконного призначення ВО директора Фурсової Олени Володимирівни. Це першочергова вимога. По-друге, друга вимога – це проведення конкурсу в рамках чинного законодавства, в рамках постанови Кабінету міністрів 1094. Керівника за що то потрібно поважати. Півтора місяці вона керує, я абсолютно, крім скандалів, крім дестабілізації в роботі, я нічого не бачу. Водій вантажівки, яку зупинили через проведення акції, каже, мітингарів розуміє та стояти годину не може. Я з удовольствием постояв, але там мене люди чекають, я гружений, вибачте. Довше 10-15 хвилин машини через акцію не стояли, мітингарі їх пропускали, як і карети ургентної допомоги та рятувальні екіпажі. На якийсь тривалий термін часу ми блокувати транспортну артерію не будемо, оскільки ми розуміємо всю відповідальність. За дотриманням порядку на акції стежили 10 поліцейських. Їхній начальник, полковник поліції Анатолій Чубенко, розповідає, про проведення акції мітингарі поліції попереджали письмовою заявою. І те, що автівки довго не стоять, не суперечить українському законодавству. Наслідки можуть різні бути. Не дай Бог, десь хтось у дорозі захворів, не доїхав до лікарні. Передбачена кримінальна відповідальність, стаття 279 Кримінального кодексу. Це блокування транспортних комунікацій, що перешкоджає рух транспортних засобів і так далі. Значить, санкція даної статті передбачає вплоть до позбавлення волі до 3 років. За словами голови районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрія Сторожука, на акцію запросили голову районної ради Михайла Яснюка, який, каже Юрій Сторожук, рекомендував на посаду виконуючого обов'язки директора закладу колишню працівницю районної ради депутата Олену Фурсову. У нас була конференція трудового колективу, на якій ми запрошували всіх представників влади, і міського голови, і районного голови, і виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації. Вони всі прийшли. Районний голова, грубо кажучи, розказав нам те, що він думає. Не вислухавши думки колективу, він зібрався і втік. Ми зараз в районній раді Старокостянтинова, голова районної ради Яснюк Михайло Борисович на лікарняному. Заступники, зокрема Овчар Іван Васильович, сказав, що він не уповноважений коментувати цю ситуацію. З виконуючою обов'язки директора лікарні Оленою Фурсовою ми зустрілися. З її слів, на акцію її не запрошували. В тій публікації, яка є в Фейсбуку, я її не читаю принципово. Розумієте, тому що вважаю, що будь-які акції можуть проводитися тільки в офіційний спосіб. На моє ім'я, як керівника, не надходило жодних документів. Кожна людина має право на висловлення своєї думки, своєї позиції. Про позов працівників лікарні до окружного адміністративного суду Олена Фурсова, каже, не знала. З її слів, готова скласти повноваження, якщо суд ухвалить таке рішення. Обов'язково. Іменем України я не маю права затримуватись на цій посаді жодної секунди і хвилини. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, працівники Старокостянтинівської райлікарні подали позов до суду з вимогою визнати рішення райради про призначення виконуючого обов'язки директора закладу Олени Фурсової незаконним. 8461 особа захворіла на грип та ГРВІ на Хмельниччині від початку року. Це у 1,5 рази більше порівняно із даними попереднього тижня, каже лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, показник захворюваності на 100 тисяч населення перевищив пороговий рівень на 3,2%. Це найвищий рівень захворюваності з початку епідсезону. Захворюваність зросла практично у всіх регіонах області, окрім Теофіпольського, Віньковецького, Ярмолине і Старосинявського районів, додає Лариса Калінер.
захворюваність підтримується, як і раніше, за рахунок дитячого населення. Питома вага якого становить серед усіх захворілих більше 67%. І більш госпіталізованих на четвертому тижні було десь 3-4%, а зараз 5%. І цікаво, що якщо раніше більше госпіталізувалися маленькі дітки, то тепер найбільше госпіталізуються школярі 5-14 років. Найменше старші школярі 15-17 років. Лариса Калінер радить не нехтувати профілактикою грипу та ГРВІ. Мийте руки, мийте з милом після транспорту, грязними руками, не торкайтесь ні очей, ні носа, ні рта. Це вхідні ворота інфекції. Дуже непогано вимивати кожний день пазухи носа з милом і водою простою. Не забувайте про вітамінні, такі як капуста, морква, буряк, природні фітонциди, чесник, лук, хрін. Витримуйте мінімальну відстань від людини, яка чхає і кашляє – 1,5-2 метри. 132 заклади загальної середньої освіти Хмельниччини у 20 адміністративно-територіальних одиницях призупинили освітній процес через карантин. Про це каже заступник директора Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. За її словами, це 20% від загальної кількості. Першими, хто розпочав, це був Кам'янець-Подільський місто, і вони продовжують поки що перебувати в такому стані. Кам'янець-Подільський район, також всі заклади освіти на сьогодні не працюють. Також заклади загальної середньої освіти у таких об'єднаних територіальних громадах, як Китайгородська, Гуменецька, Дунаєвицька. У решті 13 адміністративно-територіальних одиницях заклади закриті від одного закладу, де призупинено освітній процес, до 3-4, подекуди 5 закладів. І сьогодні в той же час ще по Полонській об'єднаній територіальній громаді, Понінківська об'єднана територіальна громада також призупинили освітній процес. Що стосується обласного центру, то освітній процес станом на сьогодні у місті не призупиняли, додає Тетяна Дупляк. Відзавтра вулицями Хмельницького курсуватимуть 5 нових тролейбусів на автономному ходу. Сьогодні їх презентували в обласному центрі. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, вартість одного тролейбуса – 8,3 мільйони гривень. Сполучатимуть нові тролейбуси два мікрорайони Хмельницького – Південно-Західний та Ракове. Якими саме вулицями курсуватимуть нові тролейбуси, дізнавалась Дарина Денисенко. Включаюсь акумулятори, щоб завести. Потім включаюсь курс зажигання, засвічується табло, все світиться і запускається машина. Водій нового тролейбуса Григорій Мазур розповідає, що потрібно зробити, аби транспорт рушив з місця. Чоловік зізнається, вперше кермуватиме тролейбусом на автономному ходу. Спеціального навчання водії для цього не проходили. Новий тролейбус не відрізняється за технічним оснащенням від закуплених у минулому році. Єдина відмінність – водію необхідно покинути кабіну, аби від'єднати тролейбус від контактної мережі, щоб їхати далі. Вона автоматично знімається, але підриви треба виходити, ставити під самі підриви, ставити і все. А потім вже доїжджаєш, виходиш у 5 і ставиш назад на провода. Сполучатимуть нові тролейбуси два мікрорайони Хмельницького – Південно-Західний та Ракове. Курсуватимуть за маршрутом номер 4 вулицями Тернопільська, Кам'янецька, Купріна, Красовського, Чорновола та Довженка. Без контактної мережі тролейбус може курсувати до 21 кілометра, каже головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Тролейбус досить технологічний, оснащений літій-іоновою батареєю, за рахунок якої він рухається, скажімо так, автономно, при тому, що ніякі його функції в цьому не ущемляються, все працює, і компресорний агрегат, і гідропідсилювач, повністю батарея всі функції тролейбуса забезпечує.
Вартість одного тролейбуса – 8,3 мільйони гривень. Придбали тролейбуси на автономному ходу у лізинг, довготермінову оренду – на 5 років, розповідає директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Розрахований тролейбус – на 105 пасажирських місць. Віктор Паламарчук додає, придбали тролейбуси саме на автономному ходу, адже це економічно вигідно. На сьогоднішній день надзвичайно дороговартісна ця процедура побудувати контактну мережу. Ну, як приклад, одна тягова підстанція коштує порядка 40 мільйонів. Тому міський голова прийняв рішення, що треба закупити такі тролейбуси. Сьогодні вони є, ми в тестовому режимі їх опрацювали. Я думаю, що ми задоволені, надіємося, що в подальшому вони будуть працювати. За словами Віктора Паламарчука, нові тролейбуси ще мають обладнати QR-кодом для оплати проїзду через смартфон та валідаторами для електронного квитка. За 5 років автопарк Хмельницького поповнився 30 новими тролейбусами. За новим маршрутом 5 розпочне курсувати вже від завтра. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Квест-змагання, присвячені 102-й річниці бою під Крутами, вперше відбулися в обласному центрі. До заходу долучилися 45 команд, по 3 чоловіка у кожній. Квест-змагання відбулися на території парку імені Михайла Чекмана. Які випробування чекали на юнаків, знає мій колега Андрій Гумений. Розпочався захід показовим виступом військових. Потім загальний старт для усіх. Директор комунальної установи «Молодіжний центр» Владислав Гребнюк розповідає, квест-змагання має тематичну підв'язку. 102 роки тому в схожих погодних умовах відстоювали незалежність України, ба більше віддали за неї життя. Тому ці всі змагання квестові, вони мають певну тематику. Спортивне орієнтування, стрільба з пневматичної зброї, швидкісне розбирання, збирання автомату Калашникова. Директор Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Наталя Колесник каже, підготували для учасників 10 локацій зі спортивного орієнтування. Нашому центру запропонували долучитися і допомогти з організацією і проведенням змагань зі спортивного орієнтування для учнівської студентської молоді. Дистанція по парку імені Чекмана, яка складається з 10 контрольних пунктів. В принципі, карта тут не складна, ми часто проводимо змагання. Навіть ті діти, які не займались до цього спортивним орієнтуванням, в принципі, вони можуть вірно зорієнтувати карту і знайти всі контрольні пункти. Усі відвідувачі могли посмакувати кулішем і гарячим чаєм. Дивиться отаман окремо Подільського козацького десантського екологічного осередка Михайло Муляр. Сьогодні приготував уху на 200 чоловік, приготовлений куліш на 150 чоловік. Що замовили, то й ми приготували. У квест-змагання, присвячені 102-й річниці бою під Крутами, взяв участь 135 учасників. Олександр Біляєв подібного дійства бере участь вдруге. 102-га річниця бою під, не пам'ятаю, то 3 постріли було, 3 постріли, я настріляв 23 очка. Подобається мені. Заохочують нас в училищі приймати участь в таких заходах. Учасник квест-змагання Іван Гурняк каже, події цієї битви пам'ятає ще зі школи. В голові більшовиків був Муравйов, а на нашій стороні були українські курені, вільні козацтво та там один курінь студентський. Іван Гурняк додає, сьогодні нормативи виконав непогано. Мій результат – розборка 8 секунд, а зборка 24. Приймав участь у стрільбі та ще йду на спортивне орієнтування. Андрій Гумений, Віктор Кривий, новини Суспільного, Хмельницький. Нагадаю, 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, студенти та гімназисти вступили у бій із більшовицькими військами, які намагались окупувати Україну. Більшовики захопили в полон, а потім розстріляли 27 юнаків. Але ті ціною свого життя припинили наступ ворога на кілька днів. Ці дні стали вирішальними для української дипломатії, яка домоглася визнання незалежної України. Після підписання Брест-Литовської угоди юнаків перепоховали на Аскольдівській могилі. Про події тих днів в Україні створили фільм «Крути 1919». Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!